цільнозерновий хліб я зберігаю в холодильнику. Мені кажеться, його треба там хранити, тому що в нас в квартирі тепло, і щоб він не закис. Тому що там же багато сімочок і всього остального. Що, Зань? Може закиснути хліб? Ну, от як тут плісніє, а це такий хліб, він сам іде такий з кислинкою. І він може такий стати потім недобрий. І я цільнозерновий хліб зберігаю в холодильнику.